Російські війська вже у липні можуть бути під Києвом. Казанова у погонах. Нові подробиці скандалу із начальником ТЦК, який усіх цілував. Ігроманія в окопах. Онлайн-казино зжирає зарплати фронтовиків. Всю дорогу у тамбурі військового зі службовим псом не пустили у вагон. Чому у Харкові і Одесі побільшало тих, хто хоче дружити із Рашкою? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Ситуацію на фронті стабілізували, але в очікуванні нового нападу. Як заявив президент України Володимир Зеленський, наприкінці травня у червні очікується контрнаступ російських військ. Але чи готова Україна до цього? Схоже, лише частково. Як наголосив президент, західні партнери тримають за нас кулачки. А ось із допомогою тут і зараз проблеми. Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати. Тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога. Зараз для того, щоб готувати відповідні бригади. Президент зазначив, що найнебезпечніша ситуація на сході України. Стабілізація на фронті була, незважаючи на дефіцит зброї. Але чи вистачить цієї зброї для подальшої оборони? Питання відкрите. Наразі стоїть питання, що потрібно Україні, щоб не втрачати території зараз. Це, за словами Зеленського, ППО та артснаряди. Тобто для нього невигідно закінчувати війну, допоки він нас не окупує. А окупувати нас – це позбавити нас життя. Люди захищаються. Люди не хочуть бути Росією. Ми хочемо бути тим, хто ми є – свободними, демократичними, незалежними українцями. Раніше командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк заявляв, що Росія створює нове угруповання військ у понад 100 тисяч військових. Тому треба діяти. Адже навіть президент України підтвердив, якщо не допомагати зараз, американським солдатам доведеться також воювати. Я точно вам кажу, що є велика загроза, що потім американські солдати будуть вимушені захищати країни НАТО. Бо Польща, Прибалти – це перші, хто під удари, хто під загрозу. І тому Конгресу треба зберегти не тільки життя українців, і зберегти і своє, американське майбутнє, свої сім'ї. А для цього потрібно допомагати сьогодні Україні, тим, хто дійсно єдині, хто сьогодні воює. Президента запитали, чи програє Україна без допомоги США. І відповідь нас не порадує. Адже ми дійсно програємо, як каже президент, не за один день, але. Як пишуть ЗМІ, під найбільшою загрозою із великих міст – Харків і Одеса. Сирський у своєму останньому інтерв'ю заявив, що ЗСУ готуються до будь-яких викликів. Однак Харків росіяни не візьмуть. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо Росія не рушить туди знову, Харків стане для них фатальним містом. Журналісти The Times вирішили описати сценарій того, що може бути, якщо Захід буде і далі затримувати допомогу. За їх твердженнями, війська РФ можуть знову стояти під Києвом вже у липні цього року, а президент України Володимир Зеленський знову звернеться до країн Заходу із проханням не вивозити його, а надати необхідні українській армії боєприпаси, щоб битися із ворогом. На лінії фронту гостра боротьба. Є реальний ризик, що армія РФ відкине ЗСУ. Ми закликаємо вас це відео пересилати усім своїм знайомим, транслювати на західну аудиторію будь-якими способами, аби наші партнери все більше чули про реальну ситуацію на фронті. А нашим захисникам у коментарях можна написати слова вдячності. Повірте, вони це побачать. Казанова попався. Треба службове розслідування. У Рівному проводять перевірку начальника ТЦК Олександра Ярмошевича через нещодавне опубліковане відео у мережі, де він на робочому місці цілується з коліжанками. Thank you.
відео можна розпізнати щонайменше трьох жінок. Не втримався, напевно. Ну, цілуються, то цілуються. Що ж тут такого? Але у сухопутних військах зазначили, що буде розпочато цілослужбову перевірку. Надалі належна оцінка буде надана як змісту змонтованого відеоряду, часового проміжку, так і факту встановлення таємного відеоспостереження у службовому приміщенні. Цікаво, що саме через ТЦК чоловік непогано збагатився. Спочатку повномасштабної статки виросли. Такі висновки можна зробити із його декларації. Ще у 2022 році у його власності був автомобіль Renault Laguna 2008 року випуску за всього лише 30 тисяч гривень. При цьому у нього не вказано жодних заощаджень. Але у декларації за 2023 рік у нього з'явилася новенька Audi Q7 2014 року випуску вартістю більше ніж 500 тисяч гривень і вже навіть назбирав собі 6 тисяч доларів. Непогано так за один рік. І ще вам один цікавий факт. Чолов'яга одружений, і дружина навряд чи є на цих відео. А як вам цей скандал? Заслуговує на звільнення наш Казанова? Ми вже розповідали, що наші нардепи у березні за 3 засідання у Верховній Раді відпрацювали лише 8,5 годин. Так от, вчора було четверте засідання, і воно, на жаль, ситуацію не надто покращило, бо ці мандатоносці не змогли ухвалити жодного рішення на пленарному засіданні. Боже, які п***ни! Але, здається, ми знайшли причину такої низької працездатності депутатів. Учора замість того, аби працювати і виконувати свої законотворчі обов'язки, нардеп Олексій Гончаренко проводив пряму трансляцію у TikTok. У мене багато питань. Ну, багато ви не зможете, бо ви не одна. До ефіру народного обранця підключилася небайдужа жіночка, яка задала питання про наболіле. І питання, скажімо так, державного значення. Дуже велике питання. Нахуй ви там сидите? Ну, прямо з язика зняли. Гончаренко таким питанням в лоб був шокований. Відповісти на нього толком не зміг. Це хороше питання. Іноді сам собі його ставлю. Ну, він іноді, а от українці цим питанням задаються постійно. А що би ви запитали у депутатів? Пишіть у коментарях. Ну, а зараз трохи шокуючої статистики. За 2023 рік українці програли в онлайн-казино у 4 рази більше, ніж задонатили на ЗСУ. І, як виявилося, немало залежних і серед українських військових. В окремих випадках військовослужбовці програють заробітні плати і навіть здають в ломбард дрони та тепловізори. Далі детальніше про це розповість Анастасія Дмитровська. Днями аеророзвідник 59-ї бригади Павло Петриченко розповів про критичну ситуацію в ЗСУ, яка пов'язана із ігровою залежністю. Цікаво, що має статися, щоб помітили епідемію ігроманії в українському суспільстві та особливо в ЗСУ, яку спричинили які запустили безконтрольний ринок онлайн-казино. Військовий каже, що випадки, коли солдати програють у казино свою зарплату, не поодинокі. А от нардеп Олексій Гончаренко навіть наводить їм, м'яко кажучи, шокуючу статистику. Це не просто проблема, це пі***. 9 з 10 солдат на передовій мають проблеми з казино або бетінгом. Гроші програються, потім беруть кредити і так по колу. Це проблема, яка прямо зараз знищує моральний стан військових. Втім, у командира відділення 24-ї окремої штурмової бригади ЗСУ «Айдар» Станіслава Бунятова до статистики, яку навів Гончаренко, виникли питання. Хоч і того, що така проблема дійсно існує, він не заперечив. Ага, да, 19 із 10. У мене мужики служать у батальйоні, а не клоуни. Не знаю, звідки в цього ідіота така статистика. От хоч вбийте, не знаю. Проблема із залежністю від азартних ігор дійсно існує, і краще за будь-які слова її проілюструють цифри. Візьмемо, до прикладу, три найбільші українські фонди – «Юнайтед-24», «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Так от, у 2023 році українці задонатили у ці фонди 18 мільярдів гривень. Ще 27 мільярдів для ЗСУ задонатили через Монобанк. У сумі виходить приблизно 46 мільярдів за рік. Тоді як у казино українці щорічно спускають, увага, 150-170 мільярдів гривень.
І ось тут варто зазначити, що це лише дані за оцінками НБУ, тобто це тільки те, що легальне. Але і це вже щонайменше у 3 рази більше, ніж усі донати на армію за 2023 рік. Військовослужбовець Павло Петриченко, який став ініціатором дискусії щодо залежності від азартних ігор серед українських оборонців, зареєстрував на сайті президента петицію, якою просить на час воєнного стану заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців. Заборонити рекламу азартних ігор із використанням символіки ЗСУ та будь-якої пов'язаної символіки чи предметів з війною та армію, форму, каску, автомат і так далі. Заборонити благодійним фондам співпрацювати з учасниками грального ринку і заборонити військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального ринку або пов'язаних фізичних чи юридичних осіб. Заборонити будь-яку рекламу чи публічні згадки фактів надання учасниками грального ринку благодійної допомоги військовослужбовцям. Заборонити ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення і зобов'язати інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати вебсайти нелегальних казино. А ви як вважаєте, чи варто запроваджувати те, що пропонує Петриченко? Чекатиму ваші думки з цього приводу у коментарях. І знову «Укрзалізниця», і знову скандал. Учора у соцмережах поширили ось таку світлину. Військового зі своїм собакою змусили їхати у тамбурі, бо ж розмір має значення. Не думайте, що їх роз'єднали. Вони їхали разом, але у тамбурі. Майже 3 години. Спитавши хлопчини, чому він не з речами у тамбурі, він тяжко зітхнув і сказав: «Не дозволяють». Я була в такому шоці, що навіть не втримала сліз. Людина, яка не захищає, і службова собака мають їхати більше 2,5 годин у тамбурі. В «Укрзалізниці» відреагували на скандал, заявивши, що такі у них правила і нікуди від того не дітися, адже тільки викуплене купе дає підставу для проїзду із собакою вищою за 45 сантиметрів. Чому не 40 чи 50? До речі, в Європі, до якої ми всі так прагнемо, тварини там мають значно більше прав. А про службових собак я взагалі мовчу. Як вам така повага до військовослужбовців та службових хвостатих? «Укрзалізниця», може час змінюватися? Не все так однозначно. Останнім часом мережу заполонила велика кількість відео, на яких нібито представники східних та південних регіонів України висловлюються, як Путін прописав. Такі люди говорять і про братні народи, і про те, що із Рашкою треба дружити. Та от звідки ноги ростуть у таких відео? І чому саме зараз їх стало так багато? Далі розповість Вероніка Вірімєєва. Українська перлина біля моря Одеса та незламний Харків – чи не одні з найбажаніших для загарбницьких планів росіян міста. Ворог марить ними ще від початку повномасштабного вторгнення, втім, марно. Однак останнім часом мережу заполонили відео, де місцеві транслюють проросійські наративи. Ось, до прикладу, жінка з Харкова. Я вважаю, сусіди треба жити дружно. А от на питання про те, як 24 лютого на Харків полетіли російські ракети і хто в цьому винен, жінка відповідати не захотіла. 24 лютого зранку по Харкову прилетіло через те, що... Я не хочу коментувати ту ситуацію. Я за те, щоб ми жили дружно. Наративи розповсюдила, а от виправдовувати агресію не стала, бо це вже діло підсудне. А це відео з Одеси. І ось цей чоловік не може стримати свою любов, увага до Путіна. Можна любити Україну, жити в ній і підтримувати, щось робити для України. А можна просто любити Путіна, як ви, правильно? Я його як спортсмена люблю, тебе це зрозуміло. І знаю його тренера. Який він спортсмен? Він майстер спорту по дзюдо. Нагадую ще раз, це Одеса, місто, яке чи не щодень бомблять указом того ж таки Путіна. Ну а що, к Путіну така любов може бути через спорт? А чому у мене любові не може бути Путіну і хвалить? Якщо він спортсмен. А от про цю одеситку ми вже вам розповідали в попередніх випусках. В її будинок влучив шахет, загинув її чоловік і син. Сама ж вона випала з 8-го поверху, поламавши ноги і таз. І після цього всього любові до агресора у дівчини не поменшало. І навіть після цього у мені не з'явилась ненависть душі к обичним людям із Росії. Навіть після цього вони там вмирають, діти кричать. А це вже відео з Часового Яру Донецької області. Тут риторика мало чим відрізняється від попередніх. Щоправда, чоловік на відео відкрито заявив, що чекає на Росіюшку. Коментувати це дуже складно, просто послухайте. Я за Росію. Все, позарані. За Росію? Да.
Да. У мене там внуки, діти, всі мої родичі там. Недовго думаючи, люди, що знімали відео, побажали цьому чоловіку зізнатись в своїй палкій любові до Росії українській піхоті. Та береш, йдеш на ноль. Ага. І? Нашій піхоті говориш, що... Ой-ой, ваш піхота стріляє, ребят, извините. От це теж наша піхота стріляє? Это ваша пехота. Да. Похоже на прилет. Говорит, я за Россию. А я за Россию. Да, да, до конца. Хотілося б цим усім вищепереліченим побажати одного. До Москви! До Москви! До Москви! Наявність ждунів, рашкофілів, прополосканих російською пропагандою в деяких українських регіонах ні для кого не секрет. Однак така їхня активізація не може не насторожувати, тим паче на фоні інформації, яка виринає в медійному просторі про те, що Путін готує масштабний наступ на той же таки Харків. Одеса для росіян теж не закритий гештальт. Як вважаєте, ймовірність наступу і активізація вати ланки одного ланцюжка? Діліться своїми думками у коментарях. Стефанія, мама моя, Стефанія. Пам'ятаєте цю зірку тіктоку «Діда Толю»? Понад мільйон українців стежили за блогом матюкливого пенсіонера і його онука із Хмельниччини. У мене є подарок для тебе. Він мені. Диви. Ну? Вони навіть на популярне шоу «Розсміши коміка» приїздили. Дід не хотів їхати. Всяке там мене посила показував. Ну. Але жарти закінчилися, блог закривається, а онук діда Толі вже у Канаді. Думати, приїжджати в Канаду чи не приїжджати, це вже таке, знаєте, кожна думка своя, особиста. Я виїхав, шукаючи, тільки ради Ані, ради дитини. Це вам даю 100%. Як військовозобов'язаний Олександр перетнув український кордон – питання відкрите. Сам він наполягає, що за станом здоров'я його нікуди не візьмуть, тому він виїхав. Та й поїхав він на трошки – покращити свій психологічний стан. Перше, що вас хвилює – втік. На що мені тікати, люди? Від кого мені тікати? Я жив хорошо з дідом, все зароблялося, все допомагалося. Були кошти на все, була машина, був будинок, дитина, жінка. Я опікун діда, ніхто мене нікуди не забрав, у мене стан здоров'я, ніхто мене нікуди не візьме, нахуй мені було кудись їхати і кудись тікати, люди, ви що? Чого я мав тікати? Я просто рішив трошечки зробити перезагрузку, і все. Я перетнув кордон по законних підставах, зі здоров'ям не проблеми. Спочатку у мережі думали, що Олександр виїхав як опікун свого діда Толі. Опікуном він дійсно є, але от дід Толя залишився в Україні. До речі, свій мільйонний блог вони перестали вести через нібито погіршення психологічного стану онука. Невже ще один втомився від війни? Я вам сповіщаю, що ми з дідом завершуємо наш контентус, тому що є на це певні причини. По-перше, це причина в тому, що мій психологічний стан, він вже якби підкошений, я ні живий, ні мертвий. Дивіться на... з ним трутень. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім нових, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимось.